Безпілотник у зоні ООС. Дрони «Байрактар» вперше використали для придушення ворожої артилерії, яка обстрілювала село Гранітне на Донеччині. Чому безпілотники, які можуть змінювати хід війни, почали застосовувати лише зараз? Журналісти назвали використання цього дрона уже великим шоком для Путіна. Може це стати початком кінця війни? На тлі повторного нокауту від коронавірусу нарешті перемога. Боротьба за скіфське золото між Україною та Росією завершилась. Апеляційний суд Амстердаму постановив, що золото з Криму, яке у березні 2014-го було на експозиції в Нідерландах, належить Україні і найближчим часом його повернуть до Києва. Та чи віддасть Росія скарби так просто? Усе найважливіше у четвер, 28 жовтня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.